Подарувати сучасний апарат штучної вентиляції легень Летичівській центральній районній лікарні вирішили тому, що саме в Летичівському районі розташоване підприємство, де працює понад 200 співробітників, розповідає директор заводу «Мецената» Ярослав Левчук. Корпорація дбає про їхній захист, і саме тому було вибрано цю Летичівську лікарню для апарату ШВЛ. Потреба цих апаратів, які дуже-дуже важлива, особливо в цій лікарні, якби нашій лікарні, не було подібних апаратів. Апарат ШВЛ чекали місяць, каже Ярослав Левчук. Пояснює, український благодійний фонд допоміг замовити і доставити апарат в Україну з-за кордону. Це апарат виробництва Швейцарії, фірма, яка входить в десятку по медичному обладнанню в світі, перевірена репутація бездоганна, тому саме ми вибрали саме її. Ми є бюджетоутворююче підприємство, частка нашого обсягу промислової продукції в загальній частці району більше 46%. Окрім територіального сусідства з підприємством «Меценатом», лікарня в Летичеві знаходиться на трасі міжнародного значення, куди часто потрапляють пацієнти з інших регіонів через дорожньо-транспортні пригоди, каже головний лікар медзакладу Віктор Зьомко. І саме хворі після ДТП, після важких черепно-мозкових травм потребують саме штучної вентиляції легень, коли вони самі не можуть то робити, і тривалої штучної вентиляції легень. Тому ми надзвичайно вдячні людям, які виявили таку силу і таку волю і спроможність подарувати нам такий апарат. Новий апарат ШВЛ – це апарат експерт-класу, який має функцію інтелектуальної штучної вентиляції легень, може застосовуватися для немовлят та здатен безперебійно працювати 7 годин в автономному режимі, каже завідувач відділенням анестезіології та інтенсивної терапії Центральної районної лікарні Летичева Юрій Стахов. Для того, щоб настроїти сам апарат, необхідно ввести ріст пацієнта, апарат же сам підбирає ідеальну вагу. І, тобто сам апарат підлаштовується під кожного пацієнта. І це дає переваги перебігу хвороби, коли потребується штучна вентиляція легень. Тоді можна краще вентилювати пацієнта і можна швидше його відлучити від апарата. Юрій Стахов додає, у відділенні на 6 ліжок є 3 апарати ШВЛ середнього класу, які справно функціонують. Від початку року троє людей з неврологічними хворобами потребували штучної вентиляції легень. На різних стадіях хвороби хворі може знаходитись від одної до більше 10 днів на штучній вентиляції легень. І навіть це буде, я образно хочу сказати, навіть якщо це буде один хворий в рік, який буде потребувати, і він буде йому врятоване життя, я бачу в цьому сенс наявності самих апаратів, їхньої роботи. У лікарні загалом налічується 6 апаратів ШВЛ, каже головний лікар Віктор Зьомко. Додає, від початку епідемії коронавірусу у лікарні перебували 3 пацієнтів з COVID-19. Ми їх обстежили, відправили в заклад, який є опорним, це інфекційна лікарня наша Хмельницька. Наш заклад, крім коронавірусу, зараз підсилений вже комп'ютерним томографом. Хай він і приватний, але він у нас є. Хворі обстежуються тут. У нас є лапароскопічне обладнання новітнє. Загалом лікарня налічує 110 ліжок. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.